Дозвольте представитися. Мене звати Іван Баликін, я кандидат історичних наук, доцент, ем, історик і юрист. І викладаю на перетині цих галузей знань, цих наук. Ем, І чому це важливо конкретно для цього нашого воркшопу? Я думаю, тому що тут якраз в мене буде приклад цих дисциплін гуманітарного або там соціогуманітарного комплексу, і яким чином на своєму власному досвіді, тому що згодом буде можливість, я ще представлю конкретні кейси, яким чином я відповідав на питання, навіщо взагалі мені гейміфікація потрібна, яким чином її можна використати, який конкретний вид різновид гейміфікації мені допоміг в конкретному випадку. Я викладаю на кафедрі новітньої історії в університеті Манхайму. Також читаю в КІТ, це в Карлсруському технологічному інституті, де я викладаю якраз новітню історію, історію права, розвитку держави та права різних держав, і якраз застосовую ці елементи гейміфікації. А в одному випадку взагалі всю дисципліну червоною ниткою в мене є створена спеціальна комп'ютерна гра на тему дисципліни. У нас перша онлайн-частина, до якої ви зараз підключилися. Я знаю, що не всі продовжать в офлайн-частині. Перша частина більш теоретична. Хоча, звичайно, як я вже сказав, я і представлю конкретні кейси з гейміфікації, ми їх розберемо, ви зможете самостійно, можливо, навіть, як то кажуть, пограти і зрозуміти, як це працює. Тому у нас, давайте, буде багато, з однієї сторони, буде багато теорії, хтось боїться теорії, а з іншої сторони, я запрошую вас до відкритої дискусії. Якщо у вас є якісь питання, то, будь ласка, піднімайте руку. Ви знаєте, є можливість реакції робити. Я одразу вас побачу, і ви задасте мені одразу пряме питання щодо того, про що ми зараз говоримо. Ну і ми будемо рухатися далі. Вже підключилося більше учасників, я бачу. І перше, що я хочу зробити, це, звичайно, представити один з механізмів, яким чином можна представлятися, або, можливо, вам, скоріш за все, відома така ситуація, коли ви у студентів хочете щось запитати, наприклад, щоб хтось розпочав дискусію під час семінарського заняття, або щось подібне, або представитися. Дуже гарно це працює якраз при першій зустрічі, коли викладач та студенти, група представляються один одному, особливо це на перших курсах, дуже важливо. І бажання піднімати руку у студентів немає. То що я зробив? Я вибрав усі інституції, які ви представляєте, ті, про які говорила якраз Маріанна, і зробив таку рулетку, або, можливо, навіть колесо фортуни. Я зараз натисну на кнопочку, і коли зупиниться це колесо фортуни і буде саме ваш університет, або інститут, або громадська організація, то, будь ласка, підніміть руку і скажіть, не знаю, декілька слів, ваше ім'я, прізвище, чим ви займаєтеся, і який досвід з гейміфікації у вас є. Якщо він є, 2 слова про цей досвід, а якщо його немає, так і скажіть, це ж якраз і сенс, чому ми з вами тут зустрілися.
І так, починаємо, звичайно, з визначення. Що таке гейміфікація? Ам, А гейміфікація це стратегія, що інтегрує розважальні та захопливі ігрові елементи в неігрові контексти з метою підвищення залученості та мотивації до певних дій. І сьогодні, можливо, навіть нелогічно може здатися, що я буду говорити про гейміфікацію не тільки в освіті, спеціально для того, щоб показати, яким чином можна взаємодіяти з будь-якою аудиторією, але, звичайно, ми ці приклади будемо використовувати в аудиторії зі студентами. Тож, гейміфікація використовує дизайн і механіки з ігор, так і такі, як, наприклад, значки, таблиці лідерів, бали та винагороди. Ну, от сьогодні говорили про таблиці лідерів, в тому числі сьогодні говорили про так званих аватарів, і це називається в гейміфікації. Це коли учасники гри, вони на себе примірюють ту чи іншу, наприклад, роль, або отримують якийсь аватар в, знаєте, візуалізації групи. Гейміфікацію застосовують в різних сферах: в освіті, звичайно, в маркетингу, підготовці персоналу, охороні здоров'я, добробуті та взаємодії з клієнтами. Це дуже дієва стратегія, яка здатна зробити нудні процеси, які дуже часто сприймаються як навантаження, більш захопливими для учасників. Наприклад, освітні застосунки можуть використовувати гейміфікацію, щоб зробити навчання більш привабливим для студентів. Компанії, щоб підвищити ефективність працівників, зміцнити лояльність клієнтів або заохотити співробітників і покупців. І якщо повернутися до першого, що я сказав, це до освіти, то це не говорить про те, що гейміфікація якимось чином змінює смислове навантаження або змінює ту інформацію, яку викладач дає для своїх студентів. Ні, інформація залишається тією, конспект лекції залишається тим самим, змінюється те, яким чином студенти сприймають цю інформацію, і те, яким чином студенти взаємодіють з викладачем або з іншими своїми одногрупниками. Успішна гейміфікація вимагає розуміння цільової аудиторії, її мотивації та контексту, в якому застосовується та стратегія, яку ви вибираєте. І ми з вами, як викладачі, доволі часто не аналізуємо свою аудиторію глибше, ніж, знаєте, якісь певні стандартні уявлення про загального абстрактного студента. А варто для того, перед тим, як вибрати той чи інший механізм, спосіб, платформу для гейміфікації, вид гейміфікації, варто зробити аналіз, так, своєї цільової аудиторії від того, як сьогодні теж прозвучало, який це перший, другий, третій, четвертий курс, це бакалаврат, чи це магістри, яку дисципліну вивчають, ну і так далі. Гейміфікація використовує різні ігрові контексти та елементи ігрового дизайну для створення, як я вже сказав, захопливого і інтерактивного досвіду для користувачів. Зазвичай до платформ гейміфікації входять такі елементи. Вже трошечки я про них згадав, але повторюся більш детально. По-перше, це бали та значки. Це базові ігрові механіки, які винагороджують користувачів за досягнення та прогрес. І сьогодні це дуже класно, що сьогодні вже це прозвучало від учасників. Користувачі отримують бали за виконання конкретних дій або досягнення етапів. Значки
надаються за успіхи або майстерність у певній сфері, і ці візуальні прояви прогресу стимулюють користувачів, студентів продовжувати взаємодію з викладачем, з матеріалом або з системою як такою. Також таблиці лідерів. Вони показують рейтинги учасників на основі їхніх досягнень та ефективності. І от тут, щодо таблиці лідерів, це дуже дискусійне питання, і це залежить, звичайно, від контексту, від аудиторії, з якою ми це використовуємо, і від політики університету або, можливо, кафедри щодо використання таблиці лідерів, тому що це буває інколи навіть і небезпечно використовувати таблицю лідерів, бо вона зможе демотивувати студентів, якщо вони не будуть у першій, не знаю, там трійці, п'ятірці, десятці. І це може доволі негативні наслідки мати для аудиторії. Прогрес і рівні. Ці елементи дозволяють користувачам просуватися через різні етапи системи, виконуючи завдання або набираючи бали. Є певні глави, рівні в грі, що дозволяє студентам відчути просування, так, що вони опановують певні блоки матеріалу. Нагороди та стимули. І теж про це сьогодні вже ви сказали, це зовнішні мотиваційні чинники, що заохочують бажану поведінку. Але нагороди та стимули це зовнішні мотиваційні чинники. Вони не можуть, вони по своєму визначенню не можуть у студента внутрішній мотив до опанування тієї чи іншої дисципліни викликати. Рольова гра, ми вже про рольову гру говорили, не буду на цьому зупинятися. Аватари. Аватари дають можливість користувачам створити візуальне втілення себе в системі. Ну, наприклад, там леви, акули, гриби, як сьогодні говорили, і так далі. Командна взаємодія, вона забезпечує соціальну складову, дозволяючи користувачам взаємодіяти, співпрацювати та змагатися один з іншим. І інколи також буває це звуковий супровід, це звуковий елемент, покликаний забезпечити позитивне підкріплення від, наприклад, досягнення або правильної, наприклад, відповіді, або неправильної відповіді. Що перед тим, як я перейду до педагогічних основ гейміфікації, хочу спростувати, або не спростувати, а поділитися міфами про гейміфікацію. Дуже часто це є такий розповсюджений міф, що гейміфікація – це лише розвага. Це, звичайно, не так. Гейміфікація навпаки допомагає трошки легше, але дуже серйозні речі, дуже важливі моменти зробити такими, щоб учасники або аудиторія, вони не виключалися з цих моментів, а залишалися в процесі. Розумієте, наступний міф – це той, що гейміфікація – це виключно про цифрові елементи або завжди про цифрові інструменти. В нашому контексті це дуже важливо, і я вже розумію, що ви цей міф спростовуєте, так, що ви розумієте, що є і цифрові, і є аудиторні, що можна офлайн зі студентами з аудиторією провадити. Ну і звичайно, що гейміфікація – це лише для молодших школярів, це не так. Тому що, слухайте, якщо говорити про цифрові елементи, сучасні студенти, як то кажуть, народилися зі смартфоном в руках і використовують планшети, комп'ютери і інші гаджети для того, щоб
ну, не тільки гратися, а ще й навчатися. І тому гейміфікація, особливо онлайн або цифрова гейміфікація, вона допомагає бути більш зрозумілим студенту. І, звичайно, гейміфікація це якраз про мотивацію, підкріплення і підкріплення того матеріалу, який вже у вас є. Тобто, гейміфікація або елементи гейміфікації, вони не створюють за вас, не пишуть за вас лекцію, вони не здатні, вони здатні, але до певної міри, звичайно, не можуть замінити викладача, лектора. Вони як допоміжний елемент, допоміжний механізм використовуються. Якщо говорити про мотивацію, про ту, яку я вже сказав, мотивація є за теорією, є зовнішня та внутрішня. І що ж нам дозволяє, яка, давайте скажімо так, теорія, одна з двох покладені в основу гейміфікації, то перша це Self-Determination Theory, тобто теорія самовизначення. Вона культивує якраз автономію, компетентність та взаємодію. Це макротеорія людської мотивації та особистості, що стосується вроджених тенденцій людини до розвитку та її природних психологічних потреб. Вона досліджує мотивацію, яка лежить в основі вибору людини за відсутності зовнішніх впливів і відволікаючих чинників. Ви бачите, СДТ, тобто Self-Determination Theory, тобто теорія самовизначення, зосереджується на тому, наскільки людська поведінка є самоініційованою та самовизначеною. Ця теорія ґрунтується на психології внутрішньої мотивації, досліджуючи складну природу людських прагнень і чинників. Внутрішня мотивація – це спонукання до дії, що виникає з інтересу та задоволення, які приносять не хтось, наприклад, викладач сам по собі, а саме приносить діяльність. І на відміну від зовнішньої мотивації, що спонукає людину діяти задля досягання зовнішньої мети. І у рамках цієї Self-Determination Theory описано таксономію мотивації залежно від ступеня їх інтеріоризації, тобто від ступеня їх залученості всередину людини. Це такий активний процес перетворення зовнішніх мотивів на особисто прийняті цінності. Внаслідок чого людина привласнює регулятори поведінки, які спершу були зовнішніми. І якраз за рахунок ігрових елементів ми, давайте скажімо так, нав'язуємо студентам інтерес до дисципліни, допомагаємо їм, іншими словами, допомагаємо їм зробити викликати у себе природний інтерес до вивчення тієї чи іншої дисципліни. І згодом теорію було розширено, включивши розмежування між внутрішньою та зовнішньою мотивацією, а також висунуто концепцію трьох основних вроджених психологічних потреб, що лежать в основі самовизначеної поведінки. Ці потреби вважаються універсальними, притаманними всім людям і необхідними для психологічного здоров'я та благополуччя особистості. І, як ви бачите на слайді, до них належать автономія, потреба у відчутті, що ти самостійно керуєш своїми діями та виборами. І дуже часто якраз через ігрові елементи ми спонукаємо студентів робити як той чи інший вибір. Компетентність, потреба відчувати ефективність і досягати успіху у своїй діяльності. Ну, а що може бути більш стимулюючим у цьому плані, в плані того, що людина відчуває прогрес, відчуває ефективність і досягнення свої, як не в певній грі.
І зв'язаність або relatedness англійською мовою. Це потреба у соціальній прив'язаності, взаєморозумінні і підтримки з боку інших людей. Особливо це, звичайно, відчувається у командних видах гейміфікації. І от ці три потреби є основними психологічними поживними речовинами, які необхідні для повноцінного розвитку особистості. І це, скажімо так, ця теорія лежить в основі гейміфікації, тож за рахунок гри людина починає відчувати себе ще самоцінною і тою, яка розвивається. Які ж є приклади застосування цієї теорії у гейміфікованій освіті? Ну, по-перше, автономія – це коли про створення простору для вибору. Освітні ігри можуть дозволяти студентам обирати персонажа, маршрут проходження гри, рівень складності або порядок виконання завдань. Тобто усюди, де є можливість самостійно обирати розвиток або участь у грі. Компетентність або адаптивна складність і зворотний зв'язок. Гейміфіковані системи можуть автоматично підлаштовувати складність завдань під рівень підготовки студента. Постійний, позитивний і чіткий зворотній зв'язок, наприклад, візуальне підтвердження досягнень, звуки нагород, ну або навіть ті ж самі, уявіть собі, ті ж самі оплески, потім діалогові вікна з підказками, допомагають студенту відчувати успіх і прогрес. Зв'язаність, соціальна взаємодія і командна робота, успішні навчальні ігри та платформи включають функції співпраці, такі як, наприклад, чати, форуми, командні завдання, ну і так далі, або режим мультиплеєр. І якщо говорити про конкретно гейміфіковану освітню платформу, де студенти об'єднуються в команди для вирішення спільних викликів, а успіх кожного впливає на загальний результат. Ну, ви ж пам'ятаєте цього Гаррі Поттера, так, і в Хогвартсі. У Хогвартсі якраз таким чином і було налаштоване навчання, коли успіх одного або невдача одного вели за собою прямі наслідки до всього факультету. Інтеріоризація зовнішньої мотивації – це коли зовнішня мотивація починає потроху ставати внутрішньою завдяки добре продуманим сюжетам, рольовим завданням і зануренню в контекст. Гравці починають ідентифікуватися з метою навчання. Ну, і ми, звичайно, про це поговоримо перед тим, як влаштовувати гру або гейміфікувати певний процес. Треба з'ясувати мету, треба з'ясувати навчальні цілі, які треба досягнути внаслідок курсу, і, звичайно, яким чином допоможе в цьому гейміфікація. Наприклад, у грі з вивчення екології студент не просто виконує завдання, щоб пройти рівень, а починає перейматися проблемами довкілля. Цього можна досягнути, ну чим? Наприклад, завдавши студенту або групі студентів певний регіон, місто, державу, в якій відбувається, ну давайте скажімо так, гра. Абстрактно, відбувається гра. І тоді студенти, відповідаючи на питання, опановуючи матеріал або виконуючи лабораторну роботу, вони вже будуть розуміти, що вони виконують не абстрактну лабораторну роботу, а ту, результати якої цілком вірогідно можуть бути використані в конкретних місцях. Безпечне середовище для експериментування і помилок – це те, що в навчальному процесі дуже важко досягти, тому що
контроль з боку викладача, так, і можливість отримати негативну оцінку, вони знижують відчуття цього безпечного середовища. І ігри створюють саме такий простір для невдач, де помилки не караються, а сприймаються як можливість для навчання. Це підтримує мотивацію, не виключаючи страху чи стресу, що характерно для традиційної системи оцінювання. Наприклад, у грі з моделювання, ну як я от там державне будівництво та місцеве самоврядування, так, викладав. І от у грі з моделюванням державного управління студент може тестувати різні політичні рішення без реальних наслідків. І, наприклад, якщо вибори, да, моделювати, створювати віртуальну модель, і якщо ті рішення, які зробив студент, негативно впливають на суспільство, ну, в цій моделі, ну, нічого страшного, це якраз той кейс, на якому треба навчитися і зробити висновки. Друга теорія, яка лежить в основі гейміфікації, це так звана flow theory, або стан потоку, або теорія потоку. І ви бачите, от тут білим, це якраз є flow channel, тобто цей потік або канал потоку. Це коли відбувається ідеальний баланс між викликом і тими навичками, які є у студентів. Тому що ми, можливо, да, розуміємо, що якщо студентам задати завдання, з яким вони не можуть справитися в силу того, що вони не знають, не опанували цей матеріал, або, можливо, вони його опановували, або неякісно опанували. Якщо вони стикаються, наприклад, з завданням, так, і коли вони повинні використовувати цей матеріал, ці навички та знання, і вони його не можуть виконати, то, звичайно, цього не відбувається потокового цього потоку. Що таке цей стан потоку? У позитивній психології також відомий як бути в зоні або залученість на максимум. Це коли це ментальний стан, за якого людина повністю занурена у виконання певної діяльності, відчуваючи енергійне зосередження, повне залучення і задоволення від самого процесу. Це, давайте так, по суті, потік характеризується повним поглинанням у діяльність, що супроводжується зміною сприйняття часу. Потік – це злиття дії та свідомості, стан, за якого людина знаходить баланс між власною майстерністю та рівнем складності завдання. Він вимагає високої концентрації уваги. Це, можливо, ви пам'ятаєте, або ви самі спостерігали це у своїх студентів, це коли особливо діти щось роблять, малюють або майструють, і в них міміка, язик, так, або очі, я ж кажу, міміка обличчя починає ніби повторювати, допомагати їм щось робити. Це оцей дзен, це стан потоку, це коли людина, це коли вона, можливо, вона цього і не усвідомлює, це у підсвідомості відбувається, це коли вона відчуває задоволення від того, що її навички повністю 100% задовольняють той процес, тобто той виклик, так, ту мету, яку вони виконують, мету процесу, яка перед ними стоїть. Ось, наприклад, використання концепції потоку в освіті, в навчальному дизайні, що сприяють підвищенню залучення, мотивації та ефективності навчання. Перше, це індивідуалізований рівень складності завдань. Адаптивні платформи різні, не будемо їх перераховувати, автоматично підлаштовують складність завдання відповідно до рівня студента. Гаразд, все ж таки скажу, якщо говорити це про такі платформи, це, перше, що йде на згадку, це Duolingo. І 100%, тут є люди, які вивчають мову або математику через Duolingo. І якраз перед тим,
як почати займатися, Duolingo робить певний тест, тестовий зріз і починає з того рівня знань, який вже у людини є. Тобто завдання не надто легкі, не викликають нудьгу, і не надто складні, не викликають тривоги, забезпечуючи баланс між викликом і навичками. Те ж саме робиться, наприклад, вхідним зрізом знань, або якраз те, що ми робимо під час знайомства з новою групою, тобто з тією аудиторією, яку ми ще не знаємо. Під час знайомства ми питаємо, задаємо різні питання студентам. Наступне це чіткі цілі та миттєвий зовнішній зв'язок. Онлайн-курси або освітні ігри дають студенту-гравцеві чітке розуміння цілей. Наприклад, пройти рівень, отримати бейдж, або зберегти прогрес просування та миттєвий фідбек, тобто бали, візуальні підказки і так далі. Учасник постійно бачить свій прогрес і розуміє, які дії ведуть до результату. Все зрозуміло, чітко і в межах, так? Тобто в межах якихось певних норм. Безперервне занурення без зовнішніх перешкод. Це вже, наприклад, згадується одразу VR середовища або ігрові симуляції, чи, наприклад, історичні VR-модулі, наприклад, в курсах з історії, так, або географії я зустрічав, археології у вищих у закладах вищої освіти. Створюється певне занурення у навчальний світ, що сприяє зосередженню та злиттю зі змістом. Рольові ігри та наративне навчання. Ігрофіковані курси, де учень виконує роль, наприклад, і ви про це сьогодні згадували, юриста, дипломата, історичного персонажа, еколога, з власними викликами. Емоційна залученість у сюжет та чітка рольова ідентичність допомагають уникнути пасивного навчання. І це дуже важливо, тому що пасивне навчання не приводить до зацікавленості студента, а зацікавленість виникає тоді, коли у студента є мета, він бачить мету. Автономія в навчанні. Студенти обирають темп, метод чи послідовність вивчення матеріалу, наприклад, у проєктному або проблемно орієнтованому навчанні. Автономія підсилює мотивацію та відчуття контролю над процесом. І останнє – це мінімізація оцінювання та покарання. Звичайно, я розумію, що цей момент він можливо змусить, якщо там думати про гейміфікацію в цьому напрямку, то він змусить перебудувати свою систему оцінювання, яка вже існувала. Але от використання формульованого оцінювання, де помилки сприймаються як частина шляху до навчання. Тобто якимось чином, і звичайно, це все індивідуальний підхід, що помилки можуть робити, як це сказати, контрибуцію, тобто свій додаток додавати до, наприклад, загального балу, який в кінці семестру отримує студент. Без страху перед помилками студент може зосередитися на самому процесі, а не на результаті. Давайте я трошечки перервусь від цього тексту, щоб ви побачили моє зображення. І що я хочу сказати, що дуже важливо, що ми говоримо про гейміфікацію, і сьогодні тільки одна учасниця сказала, що ніколи не використовувала гейміфікацію. А я хочу вам сказати, що от те, що я сьогодні перерахував, це нова теорія, це новий підхід до навчання. І, в принципі, теорія гейміфікація як така галузь допоміжних знань,
в різних сферах життєдіяльності людини, е, з'явилася, ну, формалізувалася в 70-х роках ХХ століття. Так, звичайно, там ми знаємо про теорію ігор, яка була всередині 50-х років, скажімо так, формалізована. Тобто, вже в 50-х роках була отримана Нобелівська премія трьома розробниками цієї теорії ігор. Але теорія ігор це не про гейміфікацію. Це в жодному разі не про гейміфікацію. Якщо говорити про гейміфікацію різних процесів, які напряму не пов'язані з грою, то це, ну, наприклад, self-determination theory – це середина 70-х років. Flow theory, то останнє, що ми розбирали, це 1975 рік. А ви ж, ну, розумієте, що в академії, а академія одна з найбільш консервативних сфер життєдіяльності людини, там, де зміни, як сказати, туди зміни приходять не швидко, не швидко. Е, Це навпаки дуже класична, така не дуже динамічне середовище. Тож, звичайно, гейміфікація, застосування ігор у навчанні, е, ми є одним із піонерів цього. Що дуже важливо, я вже на цьому сьогодні наголошував, що дуже важливий, принципово важливий це зв'язок між ігровими механіками, елементами, методами та результатами навчання. Що ж визначається першим? Що повинно бути первинним? Звичайно, результати навчання. Результати навчання визначаються спочатку, а потім ми з'ясовуємо, чи взагалі варто застосовувати елементи гейміфікації в своїй дисципліні. І давайте поговоримо дуже швидко про переваги та недоліки гейміфікації. Звичайно, почнемо з переваг. І перше – це збільшення залученості. Гейміфікація підвищує активність користувачів, роблячи завдання більш динамічними, приємними, інтерактивними та винагороджувальними. Дослідження показують, що гейміфікація особливо ефективна для підвищення клієнтської активності, тобто не тільки в освіті. І подумайте, будь ласка, де ви можете, через які додатки, які ви використовуєте в своєму смартфоні, або, ну, ті ж самі програми лояльності, так, які у вас зараз є, учасниками або учасницями яких ви є, ви використовуєте. Подумайте, я от в кінці хочу задати це питання, щоб ну, ви відповіли. Друге, це, звичайно, мотивація та зміна поведінки. Ігрові системи сприяють формуванню бажаної поведінки, забезпечуючи стимули. Це, звичайно, зовнішня мотивація. Стимул – це завжди зовнішня мотивація. Позитивний зовнішній зв'язок і відчуття прогресу. У різних контекстах це мотивує учасників і сприяє формуванню корисних навичок і покращує результати навчання. Друге, точніше, третє вже – це покращення навчання та запам'ятовування. Гейміфікація в освіті робить навчання більш інтерактивним і захоплюючим, що сприяє підвищенню уваги студентів і кращому засвоєнню матеріалу. Коли освітні матеріали містять ігрові механіки, учні краще концентруються і довше зберігають інформацію. Соціальна взаємодія та співпраця. Гейміфікація є ефективним інструментом командної взаємодії, сприяючи соціальній взаємодії і співпраці через такі елементи, як таблиці лідерів, багатокористувацькі виклики чи форуми спільноти. Здорова конкуренція та розвиток м'яких навичок.
Гейміфікація допомагає створити дружнє суперництво, яке сприяє розвитку командних і особистісних м'яких навичок. Аналітика і дані. Гейміфікація генерує цінні дані про поведінку користувачів, їхні вподобання і ефективність. Ці дані можна використовувати для оптимізації досвіду, персоналізації контексту і ухвалення рішень. Тому що, а як це досягається? Це досягається шляхом того, що різні платформи з гейміфікації, вони збирають статистику, і потім викладач може, базуючись на цій статистиці, коригувати своє викладання. Наступне – це, звичайно, підвищення лояльності до бренду будь-якого. Брендом може бути як викладач, так і дисципліна, яку читає викладач, та задоволення клієнтів. Клієнти можуть бути будь-якими, в тому числі студентами, тобто студентською аудиторією. І це, як сказати, це один з мотивів, чому викладачам теж такі елементи, вони покращують їхній рейтинг серед колег. І коли відбувається вибір дисциплін на наступний семестр, так, коли там дисципліни за вибором, у викладача є більше шансів отримати ту кількість студентів, яку він або вона хочуть. Швидкий зворотній зв'язок. Гейміфікація забезпечує миттєвий зворотній зв'язок щодо результатів. Якщо користувач допускає помилку, система часто реагує одразу, допомагаючи її виправити. Це якщо ми говоримо якраз про онлайн або діджитал гейміфікацію. Та безпечне середовище для помилок, про яке я вже сьогодні говорив. Гейміфікація створює простір, де користувачі можуть помилятися і навчатися без ризику у реальному житті. Однак, серед оцих позитивних наслідків гейміфікації або результатів гейміфікації є і певні негативні. Перше, що це відсутність внутрішньої мотивації. Гейміфікація, вона стимулює, в першу чергу, я вже про це говорив, зовнішню мотивацію, а не внутрішню. Тому що винагорода або стимул, і стимул може знижувати внутрішню мотивацію і формувати залежність від зовнішніх заохочень. І тоді студент буде виключно заради балів або бейджів, виконувати завдання, а не заради того, щоб засвоїти знання. Надмірна увага до конкуренції. І це те, про що я говорив. Таблиці лідерів і конкурентні елементи можуть створювати відчуття виключення та демотивувати тих, хто не досягає високих результатів. Поверхнева залученість, вона якраз і до відсутності внутрішньої мотивації, так? Тобто поверхнева залученість теж один з негативних наслідків або результатів гейміфікації. Тобто, коли студенти формально виконують те чи інше завдання. Спротив змінам. Деякі користувачі сприймають ігрові підходи як штучні чи маніпулятивні. Подолати спротив допомагає чітке пояснення цінності та переваг гейміфікації. І, що ще важливо, це коли ми самостійно бажаємо розробляти свою гру або свою платформу, це проблеми з дизайном і впровадженням. Ефективна гейміфікація потребує реального планування з урахуванням уподобань користувачів. А от слабка цифрова реалізація може не забезпечувати очікуваних результатів. І за цим негативним проявом іде наступний – це вартість. Розробка і реалізація гейміфікованих систем може бути дорогою та потребувати значного часу. І не тільки власна розробка, а навіть користування тим самим Кахутом, платною версією Ментіметра,
Ну і так далі. Більшість з нас, от скажіть, будь ласка, хто використовує, наприклад, платний Mentimeter, або, ну як сказати, підписку на Mentimeter, або підписку на Kahoot? Можете підняти руку, або ну, буквально якимось чином прореагувати? Я думаю, таких людей буде небагато, якщо вони взагалі будуть. Ні, ну щодо Кахуту, це можливо, але Ментіметр поки що ні. Пані Олено, а ви кажете, можливо, це Ні, в мене просто підписка трішечки з іншої сфери, платна. Не я особисто платила. О, вибачте, я. окей, ну ви використовуєте так чи інакше, ви використовуєте платну Так, підписку, так? я використовую так, платну підписку на Kahoot. І що ви Однозначно. можете сказати, наскільки це розширює ті можливості порівняння з Для мене, безкоштовним? для мене не дуже розширює можливість, тому що Окей. те, що я можу використати, наприклад, в своєму університеті, достатньо тих мінімалок, які є. Ну, для моїх студентів того достатньо. Але якщо я говорю про трішечки ширше використання через онлайн навчання, так, от тут є нюанси, про які ми можемо говорити. Але зараз ми говоримо про навчання, яке є в університетах, яке здебільшого нам достатньо, в принципі, того ресурсу, який є безкоштовним. Якось так. Ментіметр не використовувала поки що додатково, той ментіметр, який вже можливий, ну, мені теж вистачає в межах групи. В межах групи це, мабуть, Так, 24-30 осіб. так. От, власне, що ми маємо от ті моменти, що ми не використовуємо дуже багато людей. В межах Я групи зрозумів. того вистачає. Супер, дякую за відверту відповідь. Називається з поля. Так, от, ну, от люди ж, як ми використовуємо його або їх, ці платформи, гейміфікацію. Окей, продовжую. І як гейміфікація, як наслідок, може бути нечесний досвід ну, користувачів або учасників, ну, студентів в нашому випадку. А це коли дуже часто, ну, ви ж, мабуть, можливо, чули такі терміни, як читери, баги. Тобто навіть в комп'ютерних іграх світових розробників, які захищені, користувачі, геймери знаходять оці шпаринки, через які можна перемагати. А інколи, коли гра зав'язана на монетизації, на підписці, і вони можуть навіть таким чином. Нечесним, звичайно, це ж шахрайство, це кримінальна дія, але вони можуть навіть і гроші з рахунків інших учасників перекачувати собі. Тобто нечесний досвід це коли, ну, я думаю, це зрозуміло, це коли учасники бачать за мету досягнення якогось результату будь-якими засобами. І так чи інакше, в групах студентів є люди, які виконують, ну, так, за рахунок нечесного досвіду, долають певні рівні гри, так, або якщо це гра. Це треба, звичайно, звертати увагу перед початком перед початком розробки гри або перед початком вибору того чи іншого механізму, елементу, платформи для гейміфікації. Ну і те, що ви, звичайно, сьогодні говорили. Це обмеження тематики. Деякі теми можуть бути недоречними або невідповідними для гейміфікації. І супер, на цьому зупинятися не будемо. Це
Ну, про це вже сьогодні сказали, так? Тобто це симптоми інтоксикації. Це було і смішно, і деякі дівчата, як сказали, не витримували. І так, друзі, ну, у мене є для вас питання. Що те питання, яке я задавав вам. Скажіть, будь ласка, а ви згадали, які платформи, які додатки в своєму смартфоні ви використовують гейміфікацію, ті чи інші елементи? Давайте абстрагуємося зараз від освіти. 100% ви використовуєте. У мене є приклади, да, і приклади я їх, звичайно, зараз наведу, але ну, хочеться, щоб ви ну, взяли в цьому участь. Вибачте, питання, що ми використовуємо як гейміфікацію в наших смартфонах? Ну, вірніше, Ну, не те, що ви, а які додатки у ваших смартфонах використовують елементи гейміфікації, або, можливо, є суцільно гейміфікованими. окей. Монобанк. Це цікаве питання. Додаток Монобанку. А можете поділитися, що конкретно? Ну, от конкретний елемент, так? Ну, я насправді так, власне, не є активним користувачем Монобанку, якщо так можна сказати, а те, що бачу їхній інтерфейс, те, як воно побудовано, власне, те, як користуються інші люди, я так розумію, що там дійсно воно побудовано на елементах гейміфікації. Щоб це було цікаво, щоб це було оригінально, щоб це не було стандартно, як у інших банків, і Монобанк в тому числі, я так розумію, за рахунок того й бере. Дякую. Здавалося б, банк, так? Тобто, де там можна прикріпити або доєднати ігри. Так, пані Знаєте, Малик? ми, напевно, трішки старі, ну, у всякому разі, я. Ем, тому, напевно, десь ігри не побачила. Ну, і навіть в застосунках, які десь використовують, перейдіть туди, а поклікайте туди. В мене такі, напевно, що застереження. Я вже не буду використовувати цей застосунок. Можливо, я застара. Ну, вважаю, що це Фейсбук, він має таку потужну силу стимулювати, реагувати на різні е, такий один з таких Фейсбук? найбільш поширений, так. А що там? Який елемент гейміфікації? Ну, він викликає реакцію, реагувати людей на певні пости, на певні на Ага. інформацію. Окей, дякую. А, Так, Можна я пані ще Роксолана. скажу? Зараз Ви, пані Роксолана, а потім ви, пані Наталія. ви згадували про початок тестування там перед навчанням чи перед початком процесу для того, щоб визначити рівень та складність майбутнього. Це можуть бути спортивні або фітнес-додатки. О, спортивні або фітнес-додатки. Супер. А які там елементи? Вони там питання задаються, крім параметрів самої людини, якби вага, зріст, потім якби яка активність рухова, потім який режим там дня, про харчування можуть запитати. Ну, тобто, залежно від додатку і від того, що ви плануєте з ним робити. Супер приклад, дякую. Так, пані Наталя, так. Ну, я не знаю, чи права я буду, але мені здається, що ті додатки, які стосуються якихось мереж супермаркетів або автозаправочних станцій, тому що там є певні бонуси, певні бали, які потім можна обміняти, наприклад, на літри бензину, або там ще на якусь знижку, або ще на якісь корисні речі. Абсолютно вірно, так. Бонуси, бали, інколи бейджі, їх можна назвати. Ну, там, наприклад, ви набираєте 10 балів, і у вас якийсь там бейдж, я не знаю.
Абсолютно вірно, так. Дякую. І, наприклад, досвід користувача, так? Оці рівні, типу там новачок, там досвідчений користувач і там дуже досвідчений користувач, вони ж теж стимулюють людину, що залишайтеся з тим чи іншим надавачем послуг. Ну, і ми це все можемо зараз продумувати, так, і бачити ці приклади в нашому повсякденному житті. От ми ж мобільний телефон використовуємо кожного дня. І думати, принаймні починати думати, яким чином ми можемо це використовувати також і в навчанні. Пані Ольга, бачу вашу руку. Дякую. А я б ще хотіла згадати за додатки, які сприяють вивченню мов. От для вивчення англійської мови є безліч додатків. Вони там теж активно використовують різні елементи гейміфікації. Ті самі картки або тести, так само зараховують до рівнів знавця мови і тому подібне. Супер, дуже дякую. Так, пані Оксана, бачу вашу руку. Так, я, мабуть, якраз хотіла, бачите, колега мене випередила. Додаток дуже чудовий, мені подобається Lingua. Можливо, якщо ви знаєте, він якраз дуже такий інтерактивний, дозволяє дуже цікаво вивчати мову, не лише для дітей, навіть от для дорослих, тому що, знову ж таки, там є різні рівні, представлені ігрові слова, тобто дуже гарно запам'ятовуються слова, тому що вони представлені там в виді квесту, в виді гри. І знову ж таки, за кожний рівень ти там отримаєш певні бонуси і винагороди. Тому знову ж таки, як і рекомендації, можливо, знову ж таки, ви використовуєте, знаєте, як приклад. Дякую. Дуже дякую. У нас залишається 2 хвилини, тож прошу пані Роксолана і пані Олена потім. Я швиденько ще згадався такий додаток не лише для екологів та природоохоронців, як визначення рослин по фото. Тобто фотографуєш, завантажуєш фотографію, а потім з цих фотографій воно навіть пропонує створити свій віртуальний сад. Тобто це з вашого саду рослина, якщо так додаєш, потім можна заходити періодично переглядати. Безплатна версія має обмежені функції, платна більші. Дякую. Дякую. Пані Олена. От, власне, QR-кодики, які ми користуємося, напевно, що це теж дуже класна ситуація поділитися. Але не всі мають можливість десь використовувати мобільні додатки. Так? Хтось має картки, так? Хтось Так. Все правильно. Це ж чому мобільний телефон як приклад? Це приклад того, з чим ми прокидаємося, з чим ми лягаємо спати, користуємося кожного дня і, можливо, до цього не підозрювали, що цілком буденний якийсь додаток в нашому смартфоні використовує ігрові елементи. Звичайно, деякі більшою мірою повністю гейміфіковані, а деякі меншою мірою, але знаєте, буденність. Я хотів показати саме через буденність. І сподіваюся, це буде добре. Зараз я розширю свій екран. Навіть розширю свій телефон, екран свого телефону. Сподіваюся, підключення буде добре, що не буде розпадатися на пікселі це зображення. І я, якщо чесно, спеціально вчора не робив німецьку мову, щоб показати вам те, як робить це Duolingo. Я вивчаю як допоміжний, звичайно, елемент через Duolingo. І Duolingo, тільки я перервав свій, як сказати, у мене там, здається, 170 з чимось днів, безперервно я навчаюся, жодного дня не пропускаю. І вчора я перервав свій оцей страйк, воно, здається, у них називається. І вони вже пишуть, що «О май гад, ви ж бачите, як це називається, емоджі, що я впав в нижчу лігу. Все, мені треба прямо зараз повернутися до Duolingo, тобто таким чином, в тому числі вони і стимулюють, звичайно, зовнішній стимул, і
користувача, і таким чином вони вибудовують лояльність, так, щоб не уходили до інших викладачів, не уходили до інших платформ з навчання. І якщо, ну так, ви назвали вже різні, якщо там говорити про Duolingo, то там є увесь спектр з гейміфікації. Там є і значки, ви бачите, і ліги, Ruby League, і є так звана карта. Тобто, бачите, вона, звичайно, лінійна. Зараз, ну, якість підключення не дуже, тому воно трошки розпадається. Вона, звичайно, лінійна, але ця лінія, тобто прогрес між темами, які проходив я, наприклад, тут відео, тут читання, тут слухання, тут говоріння і так далі, і так далі. Тобто тут є майже всі, от реально майже всі елементи з гейміфікації. Якщо вам цікаво, я знаю, що Lingua.Leo сьогодні ще згадали. Це теж популярна платформа для вивчення мов. Так, пані Олено. Знаєте, я просто так само викладаю англійську, але не використовуючи ті моменти. Очевидно, у вас є спринти. Тобто у вас є 2 тижні, за які ви маєте опанувати щось. Так, наприклад, або якийсь рівень, або якийсь, скажімо так, граматику, або, скажімо, переглянувши деякі моменти і опрацювавши vocabulary, ви мусите щось видати наприкінці. Напевно, ви говорите про спринти і те, що ви говорите про Duolingo. І, очевидно, це є платна версія, правильно? Ця? Ні. В мене вона завершилася. Я вирішив не пустити. Безкоштовно. Вона безкоштовна. Безкоштовно. Ага. Ну тоді, так, ну я бачила, що там A1, рівень A1, і, ну, теоретично почати з A1, і ми можемо це все робити класно. Відповідно, воно дійсно вам нагадує. Будь ласочка, подивися на ті слова. Будь ласочка, подивися на то відео. Так, на тому рівні згідна. Вам дуже класно буде. Але якщо ви перейдете на трішечки інший рівень, напевно, що вас захоче бути платна версія, це по-перше. А по-друге, те, що і вам буде не зовсім комфортно. Зараз ви бачите, що те, що ви говорите про спринти, кожні 2 тижні. Так, воно вам не нагадує, очевидно, напевно. Зазвичай в них іде така от ситуація, що спринти 2 тижні йдуть. Можливо, у вас по-інакшому. Пані Олено, я хочу уточнити, я просто бачу у вас трошечки насторожливе таке ставлення. Ні. Ні, це не А1, ну, давайте я поясню. Це не А1, це побільше, але я тут хочу не оцінити саму Duolingo, а показати просто через цей додаток, що таке гейміфікація, наприклад, у вивченні мов. І от є там, де колокольчик такий, дзвоник, там є... Да. Я в жодному випадку не є застережлива. Яким чином просуваються ваші друзі? І от ті друзі, які є у мене в Duolingo, так, вони, звичайно, підтягнулися спочатку з моєї адресної книги, а потім підтягнулися, ну, там, інші люди, які бачать мене на турнірній так званій таблиці. І от, що вони там різні їхні досягнення. Можна також створювати, наприклад, квести і виконувати ці квести. Ну, от я виконую зі своїм сином. Да? От бачите, я зробив 5 уроків, а він зробив 0 уроків. Класно. Але ви розумієте, Це це як прикольно. гейміфікація, це може створювати конкуренцію певну і бажання дотягнутися, наприклад, бути кращим або, можливо, дотягнутися до певних інших результатів.
В тому числі є дуже багато статистики. Але давайте це як приклад, я хочу вас спровокувати, подивитися на Duolingo як на один з прикладів, а не нав'язувати і рекомендувати вам його використовувати. Абсолютно. Можна, Іване, це не провокація, і я абсолютно не є проти того, Це я що ви провокую сказали. вас. Ні, це провокація. Окей, добре. Я ж кажу, Щось цікаве, так? Щось відбувається. щось відбувається, я ж кажу, да. Так, потім те, що я планував сьогодні показати. Мені дуже приємно, що ви згадали додатки для оці health, так звані, для здоров'я. Я використовую, я ж кажу, це просто кажу, я показую вам свій власний телефон і все. Це от мій власний досвід, щоб не говорили, що я когось рекламую або рекомендую. Знову таки, елементи гейміфікації не обов'язково використовувати онлайн, не обов'язково створювати свою власну платформу. Це як приклади, які ви можете потім взяти на озброєння. Тут є, яким чином спав, яка енергія. І в тому числі ми про це не точніше, я про це згадував. Це про ось він сон. Це про аватари. І от у мене аватар. А чому не показує? Зараз 2 секунди. Ну от, мій аватар – це лев. Бачите, Ліон написано. І розказується, які ж розпадається на пікселі. Я не буду так швидко гортати екран. І пишеться, яким чином мої звички у сні, да? Яким чином вони оцінюються там, у порівнянні з іншими моделями сну. А є, окрім лева, там є пінгвін, я якось пінгвіном був, олень, їжак і так далі. І ви знаєте, це суттєво змінює користувацький досвід користувача. Я не порівнюю тут зараз фірми, моделі і так далі. Але люди з Apple і з їхніми додатками, які не мають можливості, наприклад, що в них є іконки, аватари, немає трекають все те ж саме. Всі ті ж самі показники. Але без елементів гейміфікації. І статистика використання і слідкування за показниками, давайте скажемо, здоров'ям, нижча, ніж у тих, хто використовує додатки з елементами гейміфікації. Ну і, звичайно, в тому числі можна порівнювати себе з іншими, тому що це ж глобально вони збирають статистику. І можна порівнювати себе, наприклад, зі своєю віковою, статевою групою, яке в тебе, не знаю, не стільки здоров'я, звичайно, а скільки оці поведінка щодо своєї денної активності, сну, харчування, споживання води і так далі. І ті, хто використовують якраз саме гейміфіковані елементи, вони, в них більш дружній досвід використання додатку. Ще ми взагалі про це не задумуємося. Ось ви бачите Google, стандартний звичайний Google. Але коли немає інтернету на роботі або коли ми щось робимо, що відбувається? А відбувається те, що ми бачимо цього тиранозавра. І, можливо, ви пам'ятаєте, зараз я в нього грати не буду, можливо, ви пам'ятаєте, коли немає інтернету, у вас є можливість, що Google, Google Chrome, за допомогою клавіш вгору-вниз, праворуч-ліворуч,
можна керувати цим динозавриком, щоб він перестрибував. Ну, що він там перестрибує? Каміння, кактуси та різних птахів. Або перестрибував, або нахилявся, щоб в них не врізатися. Скажіть, будь ласка, для чого Google Chrome зробив таку собі гру? От як ви думаєте? Відверто, Мабуть, щоб не ніколи втрачати того не користувача, коли бачила. немає інтернету, щоб він Уявіть залишався собі. користувачем. Абсолютно вірно. Ну і звичайно, щоб знизити стрес коли інколи буває, доволі часто буває, що інтернет нам потрібен не тільки для дозвілля, а й ще для роботи. Ангела, хей-хей. Інтернет нам ще потрібен для роботи. І коли його немає у відповідальний момент, то люди стресують. І щоб знизити стрес і покращити досвід використання тим самим Google Chrome, і зробили цього, вигадали цього, ну це не дракончик, а це динозаврик, який біжить і так далі. Ну і, звичайно, є ще Doodles у Google, так? Ви колись на Doodles заходили? Був такий досвід, так? Наприклад, 8 березня, так, або 1 травня, і був такий досвід у вас, друзі? Ну, повинен був бути, так. Не було досить. Я точно така неактивна людина. Я навіть на динозаврика не клікаю. Мгм. Ну, Нема чогось, я... то нема. Є Окей. якесь свято, є якесь свято, так? Якось так. А далі все. Мгм. Але діти, напевно, молодші люди, напевно, що вони трішечки більш активно починають з тим бавитися. І, власне, для того ми мусимо напевно, переформатувати своє ставлення до того, щоб зрозуміти, як вони це бачать, і надати їм те, що вони хочуть. Однозначно. Абсолютно вірно. І наша перша зустріч така дуже інтерактивна. Ми спілкувалися, ви багато говорили, і це дуже класно. Я дав теорію таку. І під кінець показав якраз, яким чином гейміфікація присутня в нашому житті. Для чого? Для того, щоб, як пані Олена сказала, абсолютно вірно, щоб бути на одній хвилі з тими, хто отримує від нас послугу, з нашими клієнтами, з нашими студентами, як би це не звучало, і щоб розуміти, чим вони живуть, їхні реалії, а для чого нам це потрібно. Не просто, щоб там замоложуватися, так, як, можливо, хтось подумає, а для того, щоб відчувати, чим живуть студенти, щоб ми могли найкраще донести до них ту інформацію, знання, навички, якими володіємо, щоб вони стали сучасними, ефективними спеціалістами. Ми з Маріанною, з Юлією обов'язково розмістимо матеріали з сьогоднішньої зустрічі в Moodle. Посилання я вам надішлю, і буде домашнє завдання на наступний раз, на наступний понеділок. Це домашнє завдання подумати, а що б ви на даному етапі, можливо, це буде змінюватися, щоб ви гейміфікували у своїй роботі. Цілий курс, або блок, або тему, або, можливо, навіть не стільки тему, а частину лекції, частину семінару. Неважливо. От що б ви хотіли гейміфікувати? Не торопіться з цією відповіддю. Подумайте, передивіться оці посилання, які я вам надішлю через Moodle. Тому надішлемо вам, щоб ви дали відповідь на домашнє завдання, так? Надішлемо вам Google форму до наступного заходу. Ви її заповните, дуже просто, там вона 3 питання, здається, всього-навсього. І ви скажете, що б ви хотіли гейміфікувати в своїй роботі.